захисника через загальний зареєструвати, всі до матеріалів. Закінчилася перерва, зараз починається друга частина сесії «Земельні питання». Чекаємо Мартиненка. Діма, подивись, де Мартиненко. Есть? Батюшка. Качество. С кем? Да, перевірка штиків, щоб, не дай Бог, Так. не... Ну, продовжуємо нашу роботу. Кальченко дуже важливий штик. Дякую силі і честі, що такого прекрасного депутата маємо в селищній раді. Вона працевлаштувалась. Наполягає на тому, щоб питання земельне було вивчено, перенесено на слідчу, і тільки після вивчення, детального вивчення, ми поставили на голосування. Якщо все-таки головуючі і депутати приймуть рішення на те, щоб віддати цю землю людям, які навіть не з Київської області, іншим людям, якщо це державницький підход, а все-таки ветерани АТО, Вишгородщини, рахуєте, що вони недостойні цього, приймайте це рішення, але ми за собою залишаємо право більш радикальних дій, які ми вам озвучимо потім. А у депутатів кожного можна буде запитати, чому він прийняв іменно таке рішення. І це не залякування, це просто від ветеранської спільноти попередження. Про те, що давайте краще може буде чому залякування? Залякуйте, інакше не розуміють. Залякуйте, не стісняйтесь. Набагато простіше рішення цього. Я такий самий ветеран АТО, такий самий поранений, і орденоносець і так далі. Ті, хто димерці, тим, кому повинні там, як інвалідам, там, атошникам, чи ветеранам, там, чи пенсіонерам, як воно повинно надаватися, ця земля, хай вона надається. Тільки в мене дуже проста, актуальна, проста, як круг вдома. Пропозиція. Ті, хто в Димирі вже прописаний, скажімо так, 10 років, 20 років, а не там 3 дні, чи 3 місяці, чи 3 роки. Ті, хто тут виріс, ті, хто тут жив. І все. І тому що я сьогодні прийшов, я тут живу, ну, недовго, я тут 40 років живу. Ну, а тут скільки людей, я їх, ну, перший раз, чесно говоря, бачу. Дякую. Дивіться, ми вирішили наступним чином, що людина ж приїхала до нас і по нашому запрошенню. Хай розповість, розкаже, як воно є по цьому об'єкту. У нас же не обмежується, наприклад, лише розвитом там сухолуччя чи ще щось. У нас там дуже багато всяких питань. Будь ласка, як ваше прізвище Малик, якщо відповідається, так? Будь ласка. От як є, що ви робили? Доброго дня. Меня зовут Маликов Владимир, я директор компании Днепр-Курсервис. Це сесія, це офіційні заходи, будь ласка. Живу в місті Вишгород біля 18 років. В місті Вишгород ми побудували 7 бюветів в Старих Петрівцях теж. Зробили парк. В Сухолуччі теж зробили бювет. За власний кошт ми побудували паркан, огородили парк, платили внески за витрати земельних насаджень біля 500 000 гривень. Займаємося детальним планом, а також зараз займаємося дорогами. Наша компанія, що ми плануємо там робити? Ми зробили на сьогодні там свердловину глибиння населення питною водою. Нам відома ця компанія з Вишгорода. Вони там з бюджету теж нормально отримували кошти. Він правильно сказав, представник. Нормально все там вони отримували.
Але в Сухолучі ми за власний, Так, ви за власний ви кошт. заробили кошти в Вишгороді, прийшли вкладатись в Димирську ОТГ. Так і кажіть, у нас є кошти, ви хочете вкластись. Так ви розумієте? Не тільки у нас є кошти, ми вже вклалися на сьогодні в Сухолуччя. Як хто? Ми компанія Дніпробурсервіс. За власний рахунок ми зробили, огородили парк, поставили урни, лавочки та положили цвіт. А для чого ви це робили? Ну ви захотіли благодійністю зайнятися, молодці. Ні, ми Біля просто своїх будинків зробили парк. Чи ми ні? працюємо Хтось може підтвердити? зі всіма селами. Це парк в селі Соколуча, 12 округів. Скажіть, будь ласка, тобто ж ви вже зробили, внесли якісь кошти свого рахунку, а на яких підставах? Тобто у вас самозахват земельної ділянки получився? Ні. Чи ви як ні? Якщо тільки зараз питання буде про виділення, розробку документації особам, а ви вже там щось зробили, так ви злочинець, шановні. Ні, коли ми працювали в Сухолуччі, я отримав земельну ділянку. Я сам, тобто, отримав земельну ділянку. На своїй ділянці я зробив свердловину. Так почекайте, так для ви того, свою щоб... ділянку нам розказуєте. Чи при виділенні земельних ділянок? Про що ви розказуєте, шановні? Ні, він вам розказує про історію, як він там з'явився, скільки він цим займається. Ми ж говоримо про соціальну якусь взаємодію, так? Ні. Так а де підтвердження цим словам? Все так. Про що саме? Підтвердження, то, що людина сказала, зробили це і зробили оце. Так, це можна побачити, воно стоїть. А я скажу, що це я зробила. Так, ще раз, можна уточнити, ви якось так розмито говорите, значить, перше, ви зараз виступаєте від імені 130 осіб, яким надано дозвіл на Скільки розробку гектарів? проектної документації, так? Ні, не 130. А скільки? 57. Да, 57 до 60. 57. Це суб'єктів приватних осіб. Їм ви зараз стверджуєте, що ви представляєте їх інтереси. Як хто? Вони вас на це повноважували? Звісно, Доручення є. Покажіть, будь ласка, доручення. доручення покажу, з собою нема просто. То ви ж їхали на сесію. Вам відома стаття 190 Кримінального кодексу України? Ну скажіть. Ні, невідомо. Ну при чому тут стаття? При чому Задайте тут питання стаття? по суті. Ну як, не цікаво, По суті. ви розумієте, що ви робите чи ні? Е, Розумієте, що я- ви я бачите, підписав ви ще раз самі таки, самі Володимире. розписуєте в тому, що ви організували. Володимир Володимирович мене звуть, да, Ви директор розумієте, компанії Дивіться, що Дніпробурсервіс. нас цікавить? От нас цікавить. Ви знаєте, що на цій території буде масив земельних ділянок, які буде віддано членам родин, учасників антитерористичної. О, щось підкаже. Да, Ні, знаю. подождіть, ну була розмова. І це знає і Була хлопці розмова, знають, і я неодноразово. готовий допомогти цим людям в плані оформлення, забезпечення електроенергією та водою цих Ви участків. собі самі поможете. Ви не лізьте всі схеми. Так як Займайтеся своїми комерційною діяльністю, а не схематозом. Хлопці, коли до мене обратилися сільська голова, виходить, Оксана Васильівна Чуж, в них не було коштів. Щоб щось побудувати і так далі. А коли це було, скажіть? Коли вона до вас Ви звернулася? спасатель, ви всіх спасаєте чи як? Ні, всі спасаю. Ви комерційна структура, ви де бачите зиск і заробіток, ви туди і вкладаєте свої кошти. А коли вона А звернулася? зараз ви прикриваєтесь, що ви допоможете. Була розмова. У нас є досвід, що коли отакі представники озвучують, що була десь розмова, підбордюрні ці відносини, потім люди не можуть отримати навіть те, що їм там обіцялося. І ходять На до слова. громадських організацій, звертаються, допоможіть. Бізнесмен обіцяв, не виконує. Тому, якщо місцеві депутати, місцевий голова є посередником в цих відносинах комерційної структури і громадян, мешканців ОТГ, тому тут має бути інвестиційна угода, а не просто ми розмовляли. Про що ми кажемо? Ми кажемо, що дане питання воно не готове для того, щоб депутати приймали якісь рішення. Коли Це звернення до голови. Ні, до да, я депутатів. відповім на питання ваше. Дивіться, щоб ви знали історію цього масиву, ми на вулиці ще не говорили. Процес триває, він же не став спадок селищної ради. Про те, що цей масив існує, ми дізналися десь приблизно в січні цього року.
А Відразу, про це, почекайте. коли ви знали про цей масив, я вибачаю. Ні, це я за себе говорю, за селищну раду, що в одному із населених пунктів Димирської селищної ради є відповідний масив, який розроблено, містобудівні умови і так далі, тому подібне. Коли ми тільки дізналися про це, буквально через кілька днів було спілкування з представниками учасників бойових дій про те, що потрібно подати документи на виділення землі їм, чи членам родин, чи близьким, саме в тому масиві. Пропозиція неодноразово звучала, і вона є, ну, ви ж на вулиці щойно стояли, ви чули. Так. І пропозиція це так само дійсна. Нам такі потрібні документи. Скажіть, якби не було їх, не було б пропозиції атовцям, я не розумію, до чого Ні, атовці до зараз чого будуть ви сюди кажете, прийняти ну, відповідь? от вам цікаво ж було, хто, ми ж теж не знали, хто цим займається. Ну, ми ж теж не знали, хто цим займається. Що там, поводі якісь напрацювання є, так? Так, да, ми зробили воду, заплатили 31 грудня 2020 року за трансформатор. Він буде поставлений Ви десь забезпечите, квітні. дивіться, ви доступом електроенергії забезпечите всі. Так, всі. Будь ласка, не кричіть, не кричіть. Щоб ви там щось копали. І робили Можна я пропадали. внесу ясність, будь ласка? Я Каченко Наталя Арсенівна, бувший Толокунський сільський голова і зараз депутат. Це сила і честь. Тобто ви лобіюєте. Я не лобіюю, я хочу прояснити ситуацію. А ви в матеріалах з ким? Ну послухайте. Вона ви ж теж лобіює, маєте да. право Я в ніяких справах не участвую. Просто у нас два блока питань на сьогоднішню сесію про затвердження проєктів землеустрою. Я так розумію, це проекти, які виділяла Сухолуцька сільська рада до виборів. ще. Так, да. Там 57 чи скільки Я заяв? давала дозвіл на розробку. Надавала дозвіл, вони розробили проекти і сьогодні виноситься на затвердження цих проєктів. Вони, коли отримували ці земельні, тобто дозвіл на розробку документації цих ділянок, там були у них свої домовленості з Сухолуцькою сільською радою. Да-да. Договорняки краще скажіть. Сказала просто, коли люди отримали дозвіл на розробку, Хлопці, ну ви ж маєте повагу, жінка говорить, ви атовці, герої, ну поважайте, скільки можна. Чи тут чоловіки не мають щоб рот закрити? Боже, який поважний! Закрий свій рот! Та давайте без сварок. Позорисько таке! Сядь Без вже! конфліктів. Наташ, хлопці, Соромітник! послухайте Наталю Васильівну, Ми дуже уважно слухаємо. будь ласка. я зніму маску, бо мені важко говорити, як після кого. Люди отримали дозвола, і на тих земельних ділянках, де вони вже розробили документацію, вони пробурили свердловину. І на ті земельні ділянки закупили трансформатор, так? Купили, так. От сьогодні йде мова про ці земельні ділянки, про затвердження, бо їм надали дозвіл, і вони розробили документацію. Да, тільки про затвердження. Про затвердження, так. Другий блок питань – це первинне надання дозволу. Вони ще просять, я так зрозуміла, для своїх співробітників організацій. Кучою бруду я себе почувствувала таким лайном, яка працювала в сільській раді 16 років. Дуже правильно зробив. А вона така присвята Діва Да, Марія. я така присвята. Да. Завжди маніпулюєте. Ні, я З приводу різниці підходів у даному напрямку, що ми і щодо діяльності попереднього складу там Сухолуцької сільської ради, да, є розмова про соціальну підтримку нашої громади. І наскільки я бачу, багато ви бачили, де було б такі кошти сплачено на користь бюджету. Це не сплачено не вам, Ви ні кажіть нікому. конкретно суми на користь бюджету, що сплачено. Я не знаю, скільки Скільки? точно сплачено. Було нараховано більш ніж 500 000 гривень Це за що? за відновну вартість. Ну то це втрати, відновна вартість. Законодавство. Багато я вам зараз розкажу. Ви питання задали, я відповідав. Згідно чинного законодавства. Можна я задам людині питання? З приводу попередніх проєктів, мені важко говорити про те, чи були там сплати, чи не були. І ми, щоб ви знали, ініціювали вже питання щодо несплати відновної вартості за попередні проєкти. І керівник комісії вже цим займається. Це раз. Друге.
З приводу, ну, я не розумію, в чому ви хочете побачити тут якийсь там підвох. чи Ви що тоді там. казали дерибан. Сьогодні це вже не дерибан чи як? Розкажіть, що ваша позиція хочу почути. Тоді мені Та ні, ну особисто. це, Катя, Ви тоді казали, в Сухолуччі там уже дерибан. Це ще було, ми тільки збиралися, це останні сесії. Ви ще хотіли сесію раніше перенести. це мова йшла про Демидівську сесію, про Глібівську. Ну це зараз не має ніякого значення. З приводу цього процесу, все має бути на користь громаді. І якщо ми говоримо зараз, якщо ви говорите ці слова, там, дерибан, не дерибан, ми ж так само наздоганяємо це і хочемо наповнити бюджет шляхом складання тих актів по всім іншим земельним ділянкам. А там є кількість, ну і це, до речі, не стосується їх. Це не стосується їх, це зовсім інші там якісь, я не знаю, що тут там за люди. І ми їх не знаємо. Однак, вже запланований виїзд комісії туди по обрахуванню цієї відновної вартості, сплати бюджету. Навіть по тим, які раніше. Не будемо звертатися через прокуратуру. Друге, з приводу пропозицій... Я повідомлю, це зрізані дерева. Не зрізані, це тільки... Це не зрізані дерева. Правильно чи Не ні? зрізані. А Ні. що? Ну, почитайте, там написано. Які З приводу... які, ну, мається на увазі посадити треба буде нові. Ні, дивіться. Ну, відновлювана вартість вираховується, що його треба буде тоді відновити. Правильно? Ні, неправильно. А як? Скажіть, Ну, там ціла постанова Кабінету Міністрів є для того, щоб розібратися. Ну, це стосовно вашого питання. Я ще Щодо- вже не одного дерибана немає. Правильно я розумію? Всі були правильно винесені рішення, на ваш погляд. Які саме? Ви тоді по всім сільським радам називали, в тому числі Глібівка, в тому числі Демидів. Ви знаєте історію по Глібівці, так, ну, це ж ні для кого не секрет. Ну, так Зараз мова хоч одне йде... звернення ваше є, що чи переглянуті рішення? Дивіться, Та нема. звернення про що? Це ж ясно. Так. Вивчили це. Я хочу від вас, ну зараз у вас буде деякий час, поки я виступаючим за запитання. Скажіть, будь ласка, от для нас інтересно, от скільки земельних ділянок планується зараз виділяти, скільки з них дається вишгородцям, скільки учасникам АТО і скільки іногороднім? Добренько? А до вас теж Володимир Володимирович, так, наскільки я розумію? Я вам відразу відповім. Я відразу вам відповім. Ой, любитель. Говорили- перебивати. Говорили скважину, так? Земля вам належить? Так, Нам ви на своїй землі. да, на своїй землі. На власній, на власній. На власній. Та ну що ви відкажете? Що біля клубу, біля клубу, біля магазину в Сухолуччі? Ні. Гена, 2,5 кілометри від дороги. Да. Так скільки от земельних ділянок, скільки там учасників АТО отримують, скільки... Ну, дивіться, ви ж на вулиці так само були, стояли і слухали. Я вам сказав, що пропозиція від нас з приводу надання учасникам бойових дій. Тут питання тільки активності. От подало, почекайте. По цим, от сьогодні ми розглядаємо... Я точно знаю, що є військовослужбовці Збройних сил України, з Димирова 2 чоловіка. Є, це те, що я по пам'яті пам'ятаю, із тої категорії, про яку ви запитуєте. Є Забравники, мешканка Абрамівки, член роди загиблого. Це точно, що я знаю. 3. Да. А скільки ділянок виділяється? 160. Да, якісь, ну, якісь уже. Бачите, Ні, 52 ви себе не Ні, з двох частин. Задаєте питання, ми відповідаємо. На репліку, будь ласка. Що дозволи на розробку документації даються, може бути 100, 200 на одну земельну ділянку. Питання власності переходить цієї земельної ділянки тільки тоді, коли затверджена ця реєстрація, розпочатку технічної документації. Тому питання в тому, що начебто ті люди вже щось зробили, їх же ніхто за язика не тягнув, і крім карман ніхто не ліз. Вони там скважину борили на землі, яка їм не належала, купили там трансформатор. Вона належить. На цій ділянці. Ладно, давайте припиняти подібне. Значить, ви почекайте, ви на Сергій, ви записувались? Записувались. Сідайте, присідайте. Я записувався зовсім по іншим питанням. Давайте, да, дійсно. Все, будь ласка, присідайте, Володимир Володимирович. Ні, так доповідай, я не задала питання, я хотіла задати питання. Чого ви не надали право? Шановний головуючий, а можна, щоб ви зачитали сам проект рішення, як звучить, пункти? Тому що в порядку денному вказано одне речення. Про земельне врегулювання для фізичних і Будь юридичних ласка, осіб. Володимир Володимирович, до доповіді.
Ага, артистка просто. Ні, так це голова земельної комісії, Шла не мова знаю, на що. вулицю. Голова земельної комісії теж так гарно у нас працює, молодець. Так само знімали. Каже, як ми можемо затвердити? Можемо. Можемо, в тебе право голосу в кожного свій розум. Доброго дня. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства та передачу земельних ділянок у власність. Анкіні Наталії Васильівні. 01774 по вулиці Лугова в селі Ясногородка Вижгородського району Київської області. Андрієнку Богдану Олександровичу. 01523 СМТ Димир Вижгородського району Київської області. Абаєві Анастасії Леонідівні. 008 Димир Вижгородського району Київської області. Бойко Тетяні Васильівні. 00426 село Богдани Вижгородського району Київської області. Можна питання? Це, судячи із розмірів, це все десь під хатами, мабуть, так? Да? Це огороди під хатами, це практично те, що люди Проект рішення показує особу. так? те, що люди користуються, да. Будь ласка, за основу і в цілому прошу голосувати. Там же ще Ні, й там багато. багато. Буяло Лідії Іванівні. 01037 вулиця Ватутіна, 16 вересня, Сантидимир Вижгородського району Київської області. Буяло Олегу Ігоровичу. 02679 вулиця Жовтнева в селі Абрамівка Вижгородського району Київської області. Васильцю Миколі Кузьмичу 003 по вулиці Миру в Димирі Вижгородського району Київської області. Гурському Андрію Едуардовичу 1086 в селі Глібівка Вижгородського району Київської області. Гусаку Андрію Павловичу 012 соток в селі Федорівка Вижгородського району Київської області. Григорієві Тетяні Іванівні 01770 в селі Сичівка Вижгородського району Київської області. Данильченку Сергію Миколаївичу 01497 в селі Демидів масив Люцерна. Денисенко Юлії Юрівні 020 соток в селі Демидів масив Люцерна Вижгородського району Київської області. Захарченко Олені Олегівні 01380 село Полява Вижгородського району Київської області. Косецькій Наталії Миколаївні 015 по вулиці Логова 23 В. Це вже затвердження, значить, виділяла сесія. Костюченко Роману Сергійовичу 02151 масив Люцерна в селі Демидів Вижгородського району Київської області. Кравченку Сергію Борисовичу 00818 село Полява Вижгородського району Київської області. Литвин Людмилі Григорівні 015 масив Ясенки в селі Сухолуччя Вижгородського району Київської області. Лінській Мирославі Григорівні 016 вулиці Революції в СМТ Димир Вижгородського району Київської області. Мартіросові Ганні Дмитрівні 025 А, він же ж там в щось селі сказав. Димир Вижгородського району Київської області. Марченко Світлані Володимирівні 02911 в селі Демидів Вижгородського району Київської області. Матяшу Володимиру Івановичу 025 СМТ Димир Вижгородського району Київської області. Міщенко Аліні Сергіївні 03620 в селі Литвинівка Вижгородського району. Міщенко Олександру Сергійовичу 060 в селі Литвинівка Вижгородського району Київської області. Мостопенюку Олександру Михайловичу 020 вулиці Революція в СМТ Димир Вижгородського району Київської області. Писаренко Ірині Іванівні 041 вулиця Вишнева 31 в селі Дмитрівка Вижгородського району Київської області. Пономаренку Костянтину Вікторовичу 041 в селі Рови Вижгородського району Київської області. Прокопенко Анні Анатоліївні, село Катюжанка, урочище Дегтярня. Ні, ще. Прокопенку Юрію Анатолійовичу 02965 Катюжанка, урочище Дегтярня. Ромашкан Анастасії Сергіївні 012 СМТ Димир Вижгородського району Київської області. Руденко Олександру Григоровичу 00675 вулиця Свято-Михайлівська в селі Катюжанка Вижгородського району Київської області. Сторожук Альоні Володимирівні 018 в селі Круги Вижгородського району Київської області. Федоренку Денису Вікторовичу 014 в селі Рови Вижгородського району Київської області. Пещенко Андрію Володимировичу 035 Литвинівка Вижгородського району Київської області. Федорову Миколі Володимировичу 07505 село Андріївка Вижгородського району і Федорову Володимиру Петровичу 1,5 гектара село Андріївка Вижгородського району Київської області. Федорів Тетяні Вікторівні 2 гектара в селі Любімовка Вижгородського району Київської області. Пещенко Віталію Володимировичу 035 село Литвинівка Вижгородського району Київської області. Шаповал Яні Вікторівні
2 гектара в селі Любимівка Вижгородського району Київської області. Тимченку Петру Миколайовичу 01834 в селі Дмитрівка Вижгородського району Київської області. Ульяніну Василю Архиповичу 00717 в селі Сичівка Вижгородського району Київської області. Петровському Євгенію Миколайовичу 018 в селі Сичівка Вижгородського району Київської області. Шевченко Світлані Володимирівні 010 урочище біля пойми в селі Козаровича Вижгородського району Київської області. Карпенку Вадиму Сергійовичу 2 гектара в селі Любимівка Вижгородського району Київської області. Топчій Марині Вікторівні 015 в селі Катюжанка урочище Дегтярня. Шарапі Маріні Олексіївні 008 вулиця Фастова, село Демидів Вижгородського А у району. нас у Фастова це багатоквартирні будинки, точно там? Бо в нас там хіба є земля у когось? Шарапі Фастова Маріні є? вулиця Фастова. Фастова це ж тільки квартирні. Ну. Просто там квартирні будинки, а це може бути щось? Це що, городики, оце біля квартир? Прописано там, а ти Ну, Ні, так, це місце земельної ділянки, це не місце прописки. Через то питання. Просто там квартири ми не можемо. Ну, у нас вулиця Фастова, це школа, садочок, сільська рада і багатоквартирні будинки. Через то не зрозуміло. Ну, неправильну адресу. Передивіться, будь ласка, бо Те, що в проєкті було, то Ну, то це вулиця Фастова чи не Фастова? Ну, як прописка? До це що, у всіх тут прописка, чи це земельна ділянка? у нас вулиця Фастова, просто хто не розуміє, це школа, садочок, будинок культури і сільська рада і багатоквартирні будинки. Я не розумію, де там взагалі. Буде живе і в кінець вулиці, це може бути Аж в кінці. біля вкладу вищі. проєкт це ви надавали, це ми затверджуємо. Ні, так ми ж розуміємо, через то й перепитуємо. Ваша претензія. Якщо так, то Оля, поміть собі, будь ласка. Да, просто адресу передивіться. А ми теж хочемо подивитися взагалі проєкт цей. Панченко Ніні Вікторівні. Може, це домальований? 010 га, Катюжанка Вижгородського району Київської області. Панченко Роману Вікторовичу 01158 село Катюжанка Вижгородського району Київської області. Так, по затвердженню ОСГ все. Ще раз для всіх присутніх, це якими люди користуються, просто вже давно користуються, зараз їх узаконюють. Це те, що люди користуються. Рівні земельні ділянки, якими люди вже давно користуються. Просто узаконюють. Да. І ми затверджуємо, ми їх не надаємо. Це надавалося. Ну, так і все одно. немає зауважень. За основу в цілому, будь ласка, прошу голосувати. Курганник, за. Іванова, Городська, Кучеренко, Мартинко Олександр, за. Петльович, Станкевич, Цапук, Ісаюк, Мельниченко Наталія, Поплавський Володимир, Поплавський Ігор, Бабинець, Башлик, Чиж, Кальченко, Обідаш, За. Трещепа, За. Мельниченко Юрій, За. Гончаренко, Левковець. Взяли в голосуванні 20 депутатів, за 20 депутатів, проти 0, утримались 0. Так, наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для індивідуального садівництва та передачу земельних ділянок у власність громадянам. Це Глібівка садівництва за межами села. І там в основному відсотків 70 це місцеві жителі. А ті, що 30? А 30. 30 не місцеві. Та що будемо кожне рішення реалізувати по затвердженню проєктів чи що? Ну, хотілося б. Ну так, по розпачі, по Бондарєву Вадиму Юрійовичу. Треба представляти інтереси своєї громади і все. 01 га. Глібівська сільська рада. Васильцю Віталію Володимировичу. А не чужих 01 дядів. га. Глібівська сільська рада. Демух Галині Петрівні. 01 га. Глібівська сільська рада. Дзунковій Галині Федорівні. Щось там 01 га. бубнить і бубниться. Глібівська сільська рада. Розтоптана Єрко мною Надія Миколаївна. депутаткиня. 01 га. Глібівська сільська рада.
Кадубенко Вікторія Сергіївна, 01 га Глібівська сільська рада. Кашицькому Віталію Олександровичу, 01 га Глібівська сільська рада. Левченко Дранговській Вікторії Ігорівні, 01 га Глібівська сільська рада. Литовченко Наталія Миколаївна, 01 га Глібівська сільська рада. Любарчуку Василю Васильовичу, 01 га Глібівська сільська рада. Пилипенко Михайлу Івановичу, 01 га Глібівська сільська рада. Підлісному Віталію Олександровичу, 01 га Глібівська сільська рада. Резвовій Ользі Володимирівні, 01 га Глібівська сільська рада. Пещенко Наталії Миколаївні, Глібівська сільська рада і Череповій Ользі Васильівні, 01 га Глібівська сільська рада. У мене питання. Можна хай буде? Так, кажіть. У мене питання. Бачу, що це знов якийсь масив по 10 сотих, всім однаково, значить новий розроблений масив. Скажіть, будь ласка, ви вивчали питання взагалі по населеним пунктам, черги, скільки людей писали заяви, звернення, я знаю, по Демидову маса заяв, люди просили земельні ділянки. Ми затверджуємо, ми не надаємо. Ви не чуєте? Ви не чуєте мене? Чи затверджуєте, чи ні, для цього Ми зараз треба... затверджуємо, ми не надаємо. Це і є надавання Ні, надавання це коли ми даємо дозвіл на розробку технічної Ні. документації. Ви зовсім А потім неправильно Дивіться, розумієте. значить, про що йде мова? Якщо всі такі фахові юристи і знавці земельного законодавства, то є вичерпний перелік підстав для того, щоб не затверджувати проект землеустрою. Він визначений законом. Так. З приводу того, що ви говорите черги про що? Які Черги вони на ці земельні черги? ділянки. Люди написали У нас заяву, дуже не багато отримали. заяв по Демидову не надавали земельні ділянки. Дивіться, Мені заява, цікавить, чи- будь-яка заява для того, щоб формувати чергу за молоком чи на квартиру, то це одна історія. А якщо щодо отримання земельної ділянки, то є срок розгляду заяви. І приймається рішення позитивне чи негативне на сесії. Ну, от про це мова і є. Якась черга, хто її формує, і наперед вони роками стоять, такого немає. Отак і стоять. Та не Ви буває що? такого. Людмила Немає. Дмитрівна, На що ви пам'ятаєте, розказуєте? реєструвала навіть цю чергу Будь ласка, при обі. є ще запитання чи У зауваження? мене навіть номерок є, За а ви основу кажете, цілому нема. прошу голосувати. Прошу голосувати, депутати. О, це моя. Я таки не поняла. Є заяви. Ми нічого не Всі зрозуміли. по Коли черзі. розробився цей проєкт землеустрою взагалі? Рішення про надання приймалося ще. Ну і що ще? А рішення... Ну коли? Ну коли, якщо це перед самим, так як Сухолуччя, то ми проти. Якщо це давно, то Заводська, 19-20 рік. Мартиненко, за. Петрович, Заяви написані 19-20 Танкевич. роком. Мені кажуть, такого бути не Сапог, може. Ісаюк, Ну як сказали, що немає. Мельниченко Наталія, Якщо 19-20, ви... Поплавська Володимир, Хорошо. Поплавський Ігор, Бабинець, Башлик, Чиж, Кальченко, Побідаш, 19-20 рік за. Прищепа, Утрималась. Мельниченко Юрій, Гончаренко, Левковець, взяв до голосування 20 депутатів, за проголосували 19 депутатів. Дякую, рішення прийнято. Наступний Володимирович. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка та передача земельних ділянок у власність. Це ті земельні ділянки, які у власність, фактично люди користуються, але знаходяться не оформлені, але під їхніми будинками. Тобто, так, там, щоб людям спадщину оформити, їм потрібно спочатку оформити землю, а потім тільки вже оформити спадщину. Зрозуміло. Діло, дякую. Ні, я зачитаю фамілію. І хто і що. Так, не треба адресу, прізвище зачитувати. де все. Агристахові Лідії Олександрівні, Агристахову Ігорю Миколайовичу, Церне Ярославу Сергійовичу, Стасюк Яні Сергіївні, там спільна власність, Адаменко Тетяні Миколаївні, Буяло Лідії Іванівні, Гарназі Андрію Андрійовичу, Кочеренко Андрію Андрійовичу, Мартиненко Галині Миколаївні, Мельниченко Галині Григорівні, Руденко Олександру Григоровичу, Нечипоренко Надії Миколаївні, Овчаренко Тетяні Олексіївні, Прусу Олегу Леонідовичу, Смоловику Сергію Миколайовичу, Сорокіну Миколі Григоровичу, Старенькій Вірі Петрівні, Тимченку Петру Миколайовичу, Морозовській Тамарі Сергіївні, Левченку Олександру Володимировичу, Левченко Євгенії Олександрівні, Левченко Тетяні Олександрівні і Левченко Олені Олександрівні, Столенській Валентині Іванівні,
Павлюченко Анастасії Федорівні, Шпильовому Миколі Михайловичу. Це всі. Ну, дякую. Зауважень такого немає. За основу в цілому прошу голосувати. Віктуранів. Іванова. Заводська. Мартиненко за. Петрович. Семен Станкевич. Сапов. Саюк. Мельниченко Наталія. Популарська Володимир. Полавський Ігор. Бабінець. Башлик. Чиж. Кальченко. Побідаш. За. Прищепа. Мельниченко Юрій. Гончаренко. Левковець. Взяв участь в голосуванні 20 депутатів, за 20 депутатів. Так, наступне. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку та передачі у власність наступним громадянам. Бестрову Валентину Івановичу. Чи фамілії зачитуєте? Бестрові Антоніні Олегівні, Верзун Олесі Васильівні, Вовні Любов Миколаївні, Дяченко Людмилі Іванівні, Малашок Світлані Вікторівні, Волощук Тетяні Михайлівні, Гордієнко Аві Олександрівні, Гордієнко Надії Леонідівні, Григоревській Марині Анатоліївні, Коновал Вікторії Анатоліївні, Мешковській Аліні Олександрівні, Мельниченко Андрію Васильовичу, Музиченко Євгенію Олександровичу, Отшинській Людмилі Олександрівні, Петровському Євгену Миколайовичу, Петровській Олені Вікторівні, Побідаш Дмитру Андрійовичу, Полтавському Миколі Володимировичу, Бондаруку Ярославу Віталійовичу, Це не забути ока. Садек, Побідаш, ознайомився. Дішов, Джай, Ага. Луньовій Валентині Іванівні, Чернявській Джае. Марії Сергіївні, Яковенко Наташі Васильівні, Артюкові Ользі Вікторівні, Гнатюк Олені Анатоліївні, Та я зараз Мудрому скажу. Юрію Павловичу, Музиченко Ані Сергіївні, Правилу Юрію Володимировичу, Штутман Анастасії Михайлівні, Штутман Валентині Васильівні, Омельченко Ігорю Миколайовичу, Пархоменко Дмитру Миколайовичу, Рябець Юрію Петровичу, Мельниченко Андрію Васильовичу, Я буду. Іллічу Дмитру Ростиславовичу, Кучерявому Анатолію Миколайовичу, Давиденку В'ячеславу Володимировичу, Бондарєву Вадиму Юрійовичу, Хоменко Єлизаветі Юрівні, Аслановій Ксенії Хафізівні, Басістому Олександру Анатолійовичу. Прохання Сухолуччя винести окремим масивом. І можна я це? Ну, то ще раз так само. Можна? Біла Олена Миколаївна, Це Боярченко почалось Зоя Сухолуччя. Юрівна. Це почалось Сухолуччя, так. Да. Почалось Сухолуччя. Затвердження проєкту. Ну і що затвердження? Це Сухолуччя. Яка різниця, затвердження чи не затвердження? Ні, ну почекай. Ну і що? На забори піввеча, а Сухолуччя оце маємо віддати. Що? Це Там все потрібно розбиратися. по чому? По затвердженню проєкту. Володимир Володимирович, ви можете чітко нам сказати вашу роль у соціальній участі для розвитку громади. Можна сюди вже не виходити. Ви готові за кожного відчитати, що виходить земельний ділянок? Раз ви приїхали представляти. Так від кожного должен. Давайте розберемося по кожному питанню. Вижрані є такі підприємець, які на своїх кухарах, домогосподарах відводив землю, потім перевели до своїх підприємств. Они все работали, строили и писали заявления. Так до чого тут Все работали, строили і будуть жити. чому за рахунок земель Кримської ОТГ Це підставні особи. Це все підставні. Де у вас доручення від цих осіб? Доручення ці Він все одно закінчуєте. У нас є доручення від тих людей, цьому, щоб ми подивилися, що вони дійсно йому доручають. Ну то нема. Для чого ви це робите?
Так він сказав у себе на ділянці. Ні, подожди. Оголошуйте проект рішення. Ні, Ну і що? ні, Так категорично. разом будемо голосувати, Категорично. чи новим? Я правильно понимаю? Що? Коттеджный городок, который будет продавать по 5 тысяч долларов за сотку. Так хай оформляють як підприємці. Чого вони оформляють від кожної людини окремо? Написали відмову від цієї землі. Дослухайте доповідача, оголоситься проект рішення, потім депутати Ну, висловлять бачення. громада просить вас перенести розгляд цих затверджень, перенести для нормального, широкого, детального Да плювать вони обговорення. хочуть просто. То, по-перше, ви чули самі, які пропозиції були до порядку денного з самого початку. По-друге, переходить на балаган не потрібно. Дочитується проект рішення зараз, вносяться свої зауваження комітету депутатів, там побачите. Категорично проти зачитування далі в Сухолуччя. Кожному особисто. Значить, давайте голосувати Якщо по кожному зачитується особисто. проект рішення, це говорить про те, що головуючий виносить на голосування і проект голосує. Ні, ми потім А ми кажемо, запитуємо, Конкретно Сухолуччя. Конкретно Сухолуччя. Списки і доручення від цих людей, що ви їх представляєте. Тут не Дивіться, підприємство, тут особи. роз'єднаємо питання щодо затвердження проєктів землеустрою і надання. Дійсно, якщо ви представляєте підприємство чи якісь там людей, які доручили вам ведення своїх справ, є доручення чи немає від підприємства? У вас? Від кожної особи має бути доручення. Ні, якщо затвердження, я ж кажу, це проєкт рішення. Тут, ну, дивіться, що по затвердженню. Виконано всі вимоги, що земельної комісії. Ми можемо не затвердити, а виставити їм умови ще. Обговорити це питання по-людськи. Дивіться, ми роз'єднали ми роз'єднали два питання. Надання і затвердження проєкту. Ні. Про надання Ні. дозволу мова не йде. То, що ми з вами говорили. Ні, і це питання вас просили по Сухолуччю взагалі не розглядати. Будь ласка, якщо Юрій Миколаївич. Хлопці, дивіться, ну от уже озвучували з приводу Сухолуччя, проблематика є. Але все-таки, ну, я ж вас слухав, да, і не коментував, правда? Дивіться, законом, якщо я не помиляю, 186 Земельного кодексу була юридична справка, її вже хтось називав, да, що є передачею. Але знову ж таки, ця стаття містить виключні підстави для незатвердження документації. Тобто, якщо попередньою радою вже було передано або надано дозвіл на розробку цієї документації, то ця документація може бути тільки з виключних підстав, якщо я не помиляюся, підстави є з невідповідні саме технічної документації вимогам щодо законодавства. Це виключна підстава, по якій ми можемо не затверджувати. Ну, відкрийте в телефоні, що телефон в руках, тримайте, 186, відкривайте.